Осінь – сезон збирання грибів. Однак не треба забувати про їх небезпеку. В цілому по Україні за цей рік зафіксували понад 170 випадків отруєння грибами. 11 людей померли. Труїлися грибами на Харківщині. Детальніше у сюжеті. В цьому році у Харківській області було зафіксовано два випадки отруєння грибами. У першому родина з трьох чоловік відпочивала на Сіверському Данці. Люди зібрали гриби, посмажили на вогнищі їх та з'їли. Усі отруїлися та потрапили до лікарні. В другому випадку постраждали п'ятеро осіб. У Вовчанському районі біля селища міського типу Старий Салтів збирали гриби, як вони кажуть, рядовка. Також їх на природі відварили, посмажили і вжили в їжу. І вже через 8 годин у них з'явилися симптоми. Вони були доставлені до міста Харків у токсикологічне відділення. Проводилось хворим симптоматичне і дезінтоксикаційне лікування і виписані в задовільному стані. На Харківщині найнебезпечнішими грибами є мухомор та бліда поганка. Саме бліду поганку часто плутають із дістівною сироїшкою. Зовні вони дуже схожі. Аби уберегтись від отруєння, фахівці радять взагалі не вживати дикорослих грибів. А якщо збирати, то тільки добре відомі. Симптоми отруєння можуть проявлятися через кілька годин, а іноді й через кілька днів після вживання грибів. У нас є така група грибів – гастроентеротропні. Туди відносяться рядовка, печериці. Вони викликають такі легке знедуження, розлади кишково-шлункового тракту, блювота, діарея. А якщо це у нас буде гриби отруйні, які діють нейротоксичну дію, туди відноситься у нас бліда помаганка, мухомор, тоді у нас вже приєднуються і другі симптоми, і підвищення температури, і запаморочення, і судоми, і в кінці кінців дуже часто хворі помирають від паралічу дихальної мускулатури. Якщо все ж таки вживати гриби, то готувати їх треба в перший день збирання та варити не менше трьох разів, змінюючи воду. При появі симптомів отруєння необхідно негайно звернутися до лікарні. Анастасія Саратова, Макс Артамонов. Вечірні новини.